Усім привіт! Сьогодні ми з вами поїдемо до однієї жінки, завеземо дрова. Я зробив спеціальну таку відеофіксацію цього моменту, щоб ви розуміли, для кого ці дрова, про які я час від часу розказую, в яких умовах живуть люди. Ну, що ми з вами на Поліссі. Зараз покажу, що тут відбувається, добре? Дивіться, яка краса, бляха-муха. Все, нема, да? Життя. Знищений. Будинок. Дивіться, дивіться. Далі. Таке враження, що ми приїхали на якісь зйомки якогось страшного апокаліптичного фільму. Останні подібні речі я бачив в Чорнобилі, в селах, коли вони ще будинки стояли. Дивіться, сюди, сюди. Нема нічого. Це була вулиця. Нема будинку, нема будинку, нема будинку. Шевченка. Нема. Тут нема. Дивіться, ось нема. Все. Тут теж, бачите, вже заросло і забули, що тут був будинок. Ну, от, щоб ви розуміли, які тут жителі. Будь ласка. Ось дивіться, ціла вулиця була і немає, не лишилося нічого. Хати були. Дивіться, була хата, і от там хата була. І немає нічого. Все. Як ви тут? Ой, бо, оце воно тільки ногу мене стоїть під постійно, оце тако ходжу, синочок. Не заходить ніяк. А ви виїжджали? Ні. Отак і були тут, коли все Отак і було? була, чуть не вбило Ольдочка, але ж якби вбило блоче, а воно не вбило. Та ладно, чим же воно лучше? Я остався на покуту, синок, сама, нема нікого. Мене нема нікого. Та ось так і живу. А багато хат погоріло, так? Да, то погоріли, то порозбивали їх, а що? У мене теж ні одного окна не було. Криші взагалі не було. А це мучилась, копійки збирала на смерть, де як вже полатала ту хату, як біду, може б, зараз дощ на голову йшов би. То чудо Господнє є. Я ж кажу, але якось купила шиквер, які сьогодні їздили волонтери. Ну, правда, 20 листів вони дали, а то я за свої гроші. А ви город садите чи що? Що ви їдете? Да ні, я ще й город, оце так ходила і ще й города садовила. Ага. Ще й картоплі напахала, ще й моркви напахала. Напахала себе, я себе все напахала. Їсти є що, а тут Зоя нас доглядає, до їсти привозить. Ага. Це ваш соціальний працівник? Да. Да, я познайомився сьогодні, хороша. Зоєю, да? Так, дуже Вона гарно. доглядає, то так доглядає нас. Але я ще поки що це також сама лазю водів, коли там хлопець підсканував. Наче мій небось є в хані. Все вже порозбивало, а тут горить усе, а я за курточку, які копійки були у мішок, і бігаю по дорозі, не знаю, що мені робити. А нас такі ось було 3, осталося це на цьому кутку 3. І там на тому кутку, мабуть, 3 того, що осталося. До нас ніхто й не вивозив, а тоді вже приїхали, вивозять. Як уже солдат сказав, що закінчилося вже, і не бойтеся, вже сміло сплять, вже стріляти не будуть. Зрозуміло. А воно стріляти не будуть, а ми там у тієї Ніні сиділи в хаті, лежали і сиділи, коли та хата горить. Да. Я як злякалася, закричу на Ніну, Ніна, горимо, текаємо з хаті, а то і теж встати не можна, постріляти, закричить, мені встати не можна. Якось устала така, чого ти, то не каже, не води, то каже, на ліці горить. Ми тоді вже повспокоювалися, то бозьмем, куди ж отекати, що й робити, це погоріло, а то й знову горить. А скільки вам років? 82. А це вже буде, що у нас хвата, вже 80 я доживу, може не дасть Бог. Я це кожен день думаю, якби мені не дожити вже. Ми нашу дрова привезли, живіть мені. Нашу заготовлювали все. На дрова треба, бо це як на топі, а холоду сильно ж боюся. Ну, звісно. Я сильно боюся холоду. Так того, так я вже стоплю в хаті. Все правильно. Бо що, головне тепло, до мене як-небудь, а як холодно не можна догоріться. Ну, так. Да. Ой, Боже,
ним. Це дітка, але ж треба ж показати свої смерті. Показати свої смерті, треба жити. Не спішіть, да. Я ходив, хотіла, як не могла спати. Так що не зайти, а музелі на руках понабиваю палкою. Сухі музелі. От як вдома сижу, як музелі, хоч як-небудь. А я положу, а там що мною буде, щоб не впав. А ті звідки там? З Києва. З Києва. Гарні хлопці такі, я в Києві. Гарні дітки. Собаки. Собаки. Важайки. Циган мої. Циган, да? Я такої шкоди наробив. Звати Циган? Циган. Циган, і я Циган, привіт. А йди циган. Так, мене так називають, Циган. На вас. Ага. І нас так і знають тут, як цигани. Як цигани. Бо ми лазили де попало, як завжди. А що ж? Тому так і назвали нас. Циган. Якщо проводник тут ходить, добивається, доб'ється тут. Ну так. От скинете, я тоді буду перекидати їх помалу в цей в Думаєте? покажуть вже. Буде Та видно. може відкрити, так що трошки туди А закинемо. якщо зможе? Зможемо. Не треба вмирати. Ой, Боже. Живі. Як не живеш, доживі. Ну так. Ой, Боже. Ловкі дровця гарні, сухенькі. Ну а як? Ну, спасибо. А це ж вам як уже, так уже розрішили, щоб це бабам таким, да? А це я заробив з дружиною. Це мої гроші. Це ваші гроші, Ну, да? звісно. Що ви хто нам розрішив? Ми з дружиною їздили в турне в Америку, продавали книжки свої, читали, зустрічі робили. Чесно зароблені гроші, Трудом. тому Чудово. трудом, тому це все вам. Ну, добре, хлопчики. Да, А я. бабам даремно вже, нехай бабім вже. Так, слухайте, скільки тих грошей нам треба? Все нормально. Ми спеціально це придумали, тому що знаємо, що тут ці Такі. краї для мене не чужі. Ми сюди заходили, як тільки ще носили в кухарі їжу через міст, коли було підорваний. Ви були, да? Да, Ага. це нормально. Ми тут багатьох Все знаємо. прекрасно знаєте. Так. Тому, а знаєте як? Коли ти бачиш, якщо ти не знаєш про біду, то можеш не знати. Да. Але коли ти бачиш, Яке то це як ти можеш потім спати, їсти? Спокійно. Ну так. Так що це вам дрова просто тому що живіть, не видумуйте. Ну, да, добре. Щоб не жили, то це добре, синочок, ой, Бог, хай вам Бог здоров'я дає. А у вас і дітки є? Є, в мене 3. Тройко, о, багатір. Багатір, а я тройко діток. Весна була холодна, холодно. Думаю, що це так холодно у вас? А окно, як вибивало, так одне на мене окно впало. Це, що на двор впало, а це на мене впало. Я якось вилізла туди, думаю, якби хоч не обрізатися, може все побилося, а воно й не побилося. Одарвався такий сухар лежав, а воно й не побилося, це окно. Осталось ціленьке. Ото таке одне це ціле окно осталося. Да, рама це одне ціле осталося. Я вилізла, взяла кохвайку наділа, валянки наділа. Я пойду там у другу хатинку, у хату цю свою. Мо там тепліє. Я прийшла і там загрітися не можу. Я вранці стою, що ні одного окна нема. Ні то, що окна і рамом, нічого нема. Все, як же воно буде тепло. А дах? А так, хоч же зруб стояв вже, а шифера не було. Це ж цей шифер я купляла вже за свої гроші. Шифер злетів, да, від удару? Так, все воно побіло, застав дощ іти. Та все, то що шифер, а столя в нас із глини також, значить, того. І все ляпало в глину. Ми стояю, бабою стояю. Стільки ми попоносили цієї глини з хаті. Я затоплю в печі, не можна ж огонь тушить просто скрізь окна. Як не щастя, так не доля. Треба машині зачистити. Ну. І думайте, комедії. А ви Другу світову пам'ятаєте? А, Ту першу? війну, так. А, я маленька ж була. Я в 41-му знайшлася, мені було півгода, як війна почалася. Ну, Оце, да. ну я щось тямлю трохи, що як погреб там був, оце те до костуку мені задудилося. І тоді бігали в цей погреб, сусідський був погреб, і ми тоді ховалися. Оце я стільки знаю, а так я не тямлю.
Але пам'ятаєте, да, що ховалися в погреб? Да, у погреб ховалися. Це, а стокостомні можуть два, може, а може і три вже було, я знаю, як то воно було, ну, ховалися. Я знаю, що Але відклалися, бачите, навіть такій маленькій дитині, пам'ятаю. оце стільки я знаю, а ви ще я не знаю. І знаю, ще знаю, що як приходили, якісь теж, може, німці приходили, що щось їсти приносили нам. А ми малі, я сестра старша була, що я тямлю, що нам гостинці якісь приносили, то ми раді, що ми були, що хтось прийде. Але хіба що така війна була, тож війна була, моя мама казала, що і нас забрали, і сюди ж у Вунин приїжджала, тут у нас родичі були, і тут переховувалися. А тут де всі переховаються, ніде не можна. Глум такий робить, що кінця немає, хай воно щось, щоб не палило. А то палять, да все такі пожарі пускають, а одяг скрізь такого горіло, Господи, думаю, Господи, вже не розбило, вже як що спалиться, допалиться та халупа. Або я раз таки, ми хоч вже стані осталися, хоч би, ну на смерть вже, куди ж його дядіться? Як у кого є, до кого їхати, а то куди ти поїдеш, як нема нікого? Отак я думаю, Господи. Я ж кажу, а це мені завжди, як такий маленька же я знаю, що мені було. Третій годок був, чи ну, погода мені було, бо я в 41-му знайшлася якраз, а війна в червні почалася. Погода мені було, який розум був. А тоді вже, може, годку і два було, чи такі вже, ну, оце мені тямиться, що як в погреб був. І не ховаюсь туди в погреб. Оце такі знаю. І якщо і ті німці приходили, чи німці, я не знаю, що воно приходило, до нам гостинці приносили. Оце стільки я знаю добра.